Сьогодні у випуску «Мистецтво на карантині», як львівські театри відновлюють роботу. Анімаційна фантастика про дружбу та пригоди. Вийшов тізер «Віктор Робот». Open Up оголошено офіційні дати проведення Євробачення у 2021 році. Мистецтво на карантині у театрі Лесі. Українки розробили свій маленький протокол роботи. У липні в акторі відпустка, а в серпні відкриття нового сезону з очікуванням, що можна буде грати вистави як у внутрішньому дворику, так і у приміщенні театру. І люди, і ляльки під час карантину продовжували активну роботу. Під час послаблення театрали презентували «Діти Ноя». Прем'єра очікується наприкінці липня. Також у театрі планують грати вистави на відкритих майданчиках. Курбасівці вихід з карантину розпочали частковим відновленням репетиційного процесу із незначним залученням акторів. Оскільки проводити вистави ще не дозволено, то продовжується онлайн-трансляція вистав на Facebook-сторінці і YouTube-каналі щоп'ятниці. Театр «Воскресіння» відновив репетиції в театрі з дотриманням усіх умов індивідуального захисту, а в театр проходять лише ті, хто може дійти пішки або приїхати на власному транспорті. З огляду на пандемію, актори взялися за постановку пластичної вистави в жанрі фізик-театру, де засоби індивідуального захисту слугуватимуть елементом сценічного образу акторів. Ехо планети про те, що в душі кожної людини є свій рай і своє пекло, і від того, що обирає людина, залежить її вчинки. У театрі «Ляльок» планують відзняти 4 вистави, які можна буде переглянути онлайн за оплату. Ці кошти забезпечать активність театру і готовність творити нові постановки. Театрали наразі працюють над 2 камерними виставами – «Веселі ангелята», а також «Як нотки пісеньку співали» – інклюзивна вистава, що об'єднюватиме малечу та дітей з синдромом Дауна. Сезон у цьому театрі відкриють на початку вересня. А от перший театр не зупиняв роботу і запустив ряд відеозаписів авторських робіт на Фейсбук. Виграв конкурс малих проєктів фокусу на культуру, в результаті чого з'явився аудіозапис «Казка у вуха» Дональда Бісета. Крім прем'єр, планують показувати «Ромео і Джульєту», «Небезпечну гру», «Пантекост», також будуть і дитячі вистави. Зеньківчани нещодавно розпочали репетиції наживо з дотриманням всіх необхідних санітарних норм. Заплановано постановку прем'єри «Тригрошевої опери Бертольда Брехта в трамвайному депо», режисером якої запросили Максима Голинка. Львівський історичний музей презентує для огляду виставу графіка львівських митців 20-го століття. Вона складається з 75 графічних творів з колекції графіка історичного музею. Це творчий доробок 8 різних художників, які жили і творили у Львові в період 1900-1960-х років. І часто у своїй творчості оспівували це місто. Людві Гатировича, Казимира Сіхульського, Ванди Кожен'йовської, Юзефи Кратохвилі-Відимської, Стефанії Гебус-Баранецької, Олени Кульчицької, Ярослави Музики та Марії Гутової. Вистава доступна для огляду з 10 до 17 годин щодня, окрім середи. І всі нема а-ля-карт в Україні. Французький інститут запустив онлайн добірку короткометражних та художніх фільмів з каталогів платформи і всінема. У лайн-апі 20 стрічок для дітей і для дорослих, анімація, художні та документальні метри. Кожен знайде щось собі до смаку. Фільми транслюватимуть мовою оригіналу із українськими та англійськими субтитрами. Переглянути їх маєте нагоду вже сьогодні. Доступ до платформи і всінема відкритий до 22:00. Замкам бути. До сфери управління Мінкульту та інформполітики перейшли 7 об'єктів культурної спадщини Львівщини. Підгорецький, Олеський та Золочівський замки, П'ятниченську вежу, монастир Капуцинів та костел Святого Антонія в селищі Олесько і костел Воздвиження та Святого Йосифа в Підгірцях. Як повідомив очільник структури Олександр Ткаченко, тепер Львівська національна галерея мистецтв імені Возницького, на баланс якої передано ці об'єкти, зможе використовувати для їхнього належного утримання та реставрації кошти державного бюджету. Анімаційна вистава про дружбу та пригоди. З'явився тізер нового українського фільму «Віктор Робот». Історія штучної зірки, що має забезпечувати енергію планети навколо себе, не працює. Єдиний, хто зможе її полагодити – дідусь маленької Віки, який і створив це світило. Однак він таємничо зникає. Дівчинка разом з помічником, крихітним роботом Віктором, вирушає на його пошуки. Так починаються захоплюючі пригоди двох друзів. Очікуйте, що в прокат «Віктор Робот» вийде у березні 2021 року.
Різні рівні. Конкурс каверів на маніфест толерантності стартував в Україні. Місяць тому в музичному просторі України відбулася унікальна пісенна прем'єра. Аліна Паш, Сергій Бабкін, Латекс Фауна, Круть, Курт О, Юко, Константін та інді-музиканти записали спільну композицію «Різні рівні», яка покликана довести «Всі різні, всі рівні». Усі відео каверів на «Різні рівні» опублікують на ютуб-каналі Освітнього центру справ людини у Львові почергово, відповідно до надходження заявки до оргкомітету. Переможе гурт або виконавець, чиє відео отримає найбільшу кількість переглядів. Оприлюднення найкращих відбудеться 17 серпня. Open Up оголошено офіційні дати проведення Євробачення у 2021 році. Міжнародний пісенний конкурс відбудеться у травні у Роттердамі. Про це повідомляється на сайті музичного фестивалю. Два півфінали конкурсу очікуємо 18 і 20 травня. Фінал заплановано на 22 травня. Нагадую, цьогорічне Євробачення було скасовано у зв'язку з пандемією коронавірусу. Замість фіналу влаштуване онлайн-шоу «Європа запалює світло», де представник від України гурт «Go A» презентував нову пісню «Soloway».